Це інформаційний вечір на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Зараз будемо говорити про нестабільність в українському суспільстві в час зміни політичної влади. Зокрема, про те, що кінець літа. Українці, які виїхали на сезонні роботи до Європи, повертаються додому на батьківщину і хочуть знайти собі добру роботу в себе вдома, але не завжди їм це вдається. Є особливо вразливі категорії громадян, такі як переселенці, як люди старшого віку, яким важко адаптуватися до змін, і для цього їм доводиться перекваліфікувати. Здобувати нові навички. І навіть така річ, як вміння грамотно написати резюме, часто стає причиною того, що люди залишаються безробітними. Про такі психологічні моменти ми будемо говорити з нашою гостею, пані Анна Шпунт, психолог, гість нашої студії. Пані Анно, вітаю вас. Доброго дня. Зараз ви працюєте з такою категорією людей, так? Які так. хочуть знайти собі добру роботу в Україні. Угу. А розкажіть, які, власне, в них є проблеми, з чим вони до вас приходять? Угу. Дуже часто я провожу тренінги і консультування, та і дуже часто приходять саме або переселенці, яким потрібно знайти роботу у Львові саме, та і є проблема, з чого почати, яким чином це робити в новому місті. Є ті, хто вертаються дійсно. І є купа людей, які, наприклад, студенти, та що робити після того, як вони закінчили вуз, та що саме робити, по-перше. По-друге, зараз дуже така ситуація, коли всі думають, чи шукати роботу, чи переходити зі старою, і що буде завтра. Та і невідомо, що ж робити. Та впевненість все ж таки в завтрашньому дні є в українців є. Зараз, так? Так, та, є. Ну, у нас після кожних виборів вона є. Угу. Та. Стабільно. Стабільно, так. Власне, які проблеми виникають у цих людей на етапі, скажімо, навіть написання того ж резюме, так? Треба вміти його скласти грамотно, так, щоб зацікавити mm-hmm. роботодавця. Чи, можливо, справа навіть не в грамотності, а в якійсь такій цікавинці, чимось вміти зацікавити? От розкажіть mm-hmm. про такі психологічні моменти. Ну, дивіться, перше, що треба розуміти, mm-hmm. резюме – це перше, що бачить роботодавець, перш ніж бачить вас. Та? Тому воно має бути наближено до ідеального і таке, щоб вирізнялось з-поміж інших. Тому що поки ми з вами тут розмовляємо, вже 100 людей написали резюме, 50 їх відправила і там трьом, наприклад, передзвонили. Та? Тому важливо, щоб воно вирізнялось поміж багатьох інших. Що саме робити? Перше, розуміти, що під кожну вакансію треба писати, власне, ще і ще резюме. Чому? Тому що в кожної компанії є свої певні вакансії, свої певні потреби і вимоги. Та потрібно розуміти, що крім того, що ми пишемо завжди там блоки резюме та різні, ми мусимо записати ще і не тільки функціональні обов'язки, як пишуть всі, а ще й досягнення. Uh-huh. Чому досягнення? Тому що ну, будь-хто з нас, хто приймає на роботу, хоче бачити працівника, який досяг того, того і того. Uh-huh. Та, і коли роботодавець бере резюме, і там видно, що пані Олена, наприклад, та, досягла цього і цього і цього на попередній роботі, він каже: «О, я хочу, щоб вона і в мене так зробила. Uh-huh. Та, я хочу, щоб вона до мене прийшла і зробила ще більший вклад, ніж вона зробила на попередньому місці». Тому важливо завжди вписувати всі досягнення і прописувати їх. Не варто бути скромним, так? Українці люблять бути скромними. Так, це, знаєте, якщо до порівняння, та, я знаю, що в іншій країні можуть написати, знаючи три слова англійською мовою, що вони знають і володіють. В нас ми вільно спілкуємося, та, ну, наприклад, нам на якомусь певному рівні, і як же ми напишемо, тому що хтось знає краще. Та, ну, тобто бувають такі теж моменти. Елементи. Ну, якось прийнято вважати, що резюме – це такий стандартний набір, шаблонний перелік, де ти навчався, яку школу закінчив, місце проживання. Чи є сенс відходити вже від такої формули старої, такої мови дипломатії? І, наприклад, писати щось таке просте, життєве про себе, там, не знаю, люблю подорожувати, чудовий IT-фахівець, досягнув великих вершин, виграв премію, там, взяв кубок в якихось спортивних змаганнях. Якось наблизити трошки цю мову дипломатії до такого людського спілкування, між особистісних зв'язків? Ну, писати можна. Можна, так? Так, писати можна, однак питання в тому, хто буде це читати. Ага, навіть так. Завжди треба розуміти свою цільову аудиторію і куди ми йдемо. Тобто, якщо ми подаємо резюме в банк,
то явно там, що я чудовий фахівець, просто на першому плані може не зайти. По-друге, ми завжди, ну я завжди розказую про те, що потрібно з резюме відправляти мотиваційний лист. Та, чи там лист, яким ви відправляєте. Не просто так, що доброго дня, відправляю вам резюме та і до побачення. Ну, як в принципі пишуть там 90% людей. Та варто в тому листі розказати і змотивувати рекрутера та або хто буде читати резюме, просто вам подзвонити і запросити на співбесіду. Тобто зразу ми мотивуємо, і там можна написати, який ви чудовий, з чим ви займаєтеся, що я. Добре, ми маємо відеосюжет, власне, дуже важливий і корисний для наших глядачів, як правильно писати резюме так, аби тебе взяли на роботу твоєї мрії. Давайте подивимось. Нашої історії могла бути будь-яка людина. Наприклад, офіціантка Вікторія, або мер містечка Вадим Вадимович, або ж адміністратор ресторану Денис Михайлович. Але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, який зараз сидить у кафе з друзями після того, як відправив резюме роботодавцю. Степан впевнений в собі, адже його резюме складено за основними вимогами. Він думає, цього разу помилки бути не може. А його друзі впевнені, що помилка – це в 21 столітті відправляти резюме голубом. Нарешті роботодавець отримав резюме. І хоч у нього правильна структура, в резюме все ж є кілька важливих помилок. Роботодавець подумки дякує Степану, адже його офісний стіл більше не хитається. Роботодавець так і не передзвонив Овальченко. Степане, усвідом, якщо зробити хоча б пару помилок, твоє резюме відправляється у смітник. І не треба засмучуватися, краще послухай та зрозумій, яких помилок у резюме припускатися не варто. На початку слід усвідомити, що на перегляд резюме роботодавець виділяє не більше 20 секунд, тому дуже важливо уникати таких помилок. Граматичні та орфографічні помилки, вони безпосередньо впливають на загальне враження. Неточна хронологія біографії може насторожити і заплутати. Відсутність контактів змушує гаяти час і шукати спроби зв'язку з кандидатом. Відсутність структури перетворює резюме в літературний твір або автобіографію. Так, схоже, Степан не встигає за нами. Давайте, поки він все впорядковує у себе в голові, подивимося, як йдуть справи у вже нам знайомого мера Вадима. Ясно, нічого нового. Пропоную повернутися до Степана. Продовжуємо. Резюме не має бути надмірно детальним чи розтягнутим. Не варто розголошувати конфіденційну інформацію з минулих місць роботи. Грубими помилками також є застаріле резюме, резюме створене для іншої посади, невдале фото, зайва інформація, відверта брехня. Степан вже зрозумів, що мета будь-якого резюме – це отримати дзвінок від роботодавця. А якщо допускати помилки, шанс отримати дзвінок дорівнює нулю. І тепер, звертаючи увагу на основні помилки, Степан вже склав резюме і надіслав його роботодавцю. Бачите, Степану подзвонили, щоб запросити на співбесіду. Степан, вибач, ми тебе залишимо, тому що у мера Вадима, здається, щось відбувається цікаве. А, зрозуміло, нічого цікавого. Просто Вадим придумав новий податок для жителів містечка. Податок на тінь. Пані Ганно, переглянули цікавий цей фільм. Які взагалі найфатальніші помилки є в людей, коли вони складають резюме? Можливо, вони навіть комедні? Я взагалі казала, що колись я видам книжку з комедними історіями, що трапляються з людьми, які відправляють резюме. Завжди раджу перечитувати, дати почитати друзям, родичам по 3 рази резюме, тому що інколи ми хотіли написати одне, а написали зовсім інше. У мене був випадок, коли хлопець подавав резюме і написав, що в нього навички спілкування 5 років. Ну, тобто, відповідно, йому мало бути десь 7. Та? Він хотів сказати, що в нього навички комунікації, навички спілкування 5 років з замовниками. Та? І він розуміє, як це робити, але написав, як написав. Ще один останній момент був, мені замість резюме прислали картинки пози йоги.
Ого, неймовірно. А що воно має до пошуку роботи? Воно нічого не має, просто людина реально відправила на той файл, який хотілося би. Тут бути уважним і не висилати дурниць та роботодавця. Ну, буває дуже часто, що це добре, якщо я, а не директор, наприклад. Та? А уявляєте собі, що приходить, а там щось інакше зовсім. Можна висити квитанцію на оплату за комунальні послуги. Зразу візьміть, мені потрібні гроші. Як натяком. Добре, українці загалом дуже працьовита нація, відомо. Працюємо за кордоном, на таких чорнових роботах, дуже часто без резюме, власне. Просто на віру українці працюють, мають через це дуже великі проблеми. Ну і піднімаємо економіку інших країн. А хотілося б, щоб такі ефективні українці були в себе вдома, але що нам заважає? Дуже часто ми не віримо в себе. Дуже часто ми думаємо, що десь краще, ніж в нас. Направду, в нас дуже великий потенціал, і ми, я знаю людей, які просто класно працюють і знають свій фах, і просто я не знаю, де би їх там з руками, з ногами всі відривають у Львові. У Львові, в Києві, по всій Україні. Та? Тобто завжди маємо думати про те, що ми найкращі. Та? І в нас все класно, просто треба розуміти, яким чином шукати роботу, що ви хочете, з якою метою. Та ставити собі цілі і просто до них йти. Знайти високоплачену роботу в Україні можна, а не обов'язково їхати за кордон. Однозначно можна. Серйозно. Ваш досвід вам це показує? Мій досвід показує, що якщо ви хочете, ви можете того добитися. Просто треба вірити, треба чітко прописати ціль, що треба робити. Тобто, якщо є певні вакансії, наприклад, і ви розумієте, що ви хочете на цю посаду, та можна зробити собі просто такий чек-ліст. Тобто подивитися, що з вимог у вас наявності, а що ще немає. Та? Тобто, якщо чогось немає, якщо ви не знаєте там якоїсь там англійської мови, там можна підтягнути, чи там Excel, чи ще щось ви не знаєте, можна це якось здобути. Та? Не завжди це потрібно там 6-6 років для того, щоб здобути те, що ви хочете. Не боятися, в першу чергу. Не боятися. А які вимоги в українських роботодавців? Яких працівників хочуть сьогодні, власне, роботодавці, яких шукають собі фахівців? Які вимоги ставлять до працівників? Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що роботодавці різні. Та в кожного свої запити, в кожного свої потреби. Потрібно розуміти, що якщо ви приходите на співбесіду, та, і закриваєте потреби роботодавця своїми навичками, своїми вміннями, та у вас є робота. Тобто, якщо чогось бракує, то тоді вже починають і переговори, або там якийсь не такий випадок. Та? Однак, що, як на мене, та? Що потрібно проактивність бути у всьому. Не чекати, що тебе там з твоїм дипломом хтось подзвонить, три людини і візьме сразу на роботу. Треба йти до своєї мети. А паняно, а які поради таким фахівцям, українцям, які не мають ще за спиною досвіду роботи жодного? І вони в резюме можуть тільки написати місце народження, і яку школу закінчив, і там, де навчався далі, ну і все. А що ще писати? От як таким людям знайти роботу, як привернути увагу роботодавця до себе? Це дуже часто, насправді, питання в мене на тренінгах, на консультаціях. Особливо студенти та або ті, хто міняють роботу з одної на другу, і зовсім інакший фах. Що робити? По-перше, просто діставати інформацію про цей фах, звідки можливо. Та це зараз дуже багато інформації. Та це можна робити на там каналах Ютуба, це можна дивитися різні ролики, читати кожен день, мусити піднімати свій фах до того рівня, до якого ви хочете. Навіть якщо у вас немає там досвіду. Якщо вже є досвід, але ви були в якомусь інакшому фаху, та, ви переходите, то потрібно функціональні обов'язки подивитися, та, промоніторити, що з них вам підходить на нову роботу. Та, і просто коли будете описувати, опишіть ті більше і поставте їх на перший план просто. Ну і плюс
де завгодно, волонтерством, чи за гроші, чи не за гроші, підвищувати свою кваліфікацію весь час, весь час, весь час. Тобто вчитися і мати навіть ті сертифікати про навчання, так що ти прослухав один тренінг, другий тренінг. Це говорить про те, що людина мотивована і що вона над собою працює. Так, сертифікати, але ще крім сертифікатів, практикуватися. Що би ви не робили, де би ви не працювали, практика, практика і практика. Тому що зараз мені інколи все одно, що ви закінчили, яку ви маєте освіту, якщо у вас є шалена практика. Добре, ще одна вразлива категорія громадян – це люди вже старшого віку, бо ми знаємо, що деякі професії вони старіють, так, стають неактуальні, хоча там людина могла на фабриці все життя пропрацювати прекрасним інженером чи швеєю, і зараз її не беруть, тому що вже є технології, нові працюють і машини замість людей. І ось вона хоче собі знайти добру роботу. Як їй тоді правильно, грамотно писати це резюме, зацікавити роботодавця собою? По-перше, досвідом. Та, якщо є такий варіант, що ви пропрацювали все життя, у вас є шалений досвід, і він багато переважає, ніж от я зараз прийду і скажу, що візьміть мене на роботу. Тобто має значення, що ти працював в колективі, вміння комунікувати з людьми, так? Вміння комунікувати, корпоративна етика також. Розуміння взагалі всередини, що це таке. Що відбувається. Дуже вам дякую за участь в нашій програмі, мусимо прощатися, скористаємося порадами, які нам надала пані Анна, так нам буде легше знайти роботу своєї мрії. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Скористаємося порадами, які нам дала пані Анна. Так нам буде легше знайти роботу своєї мрії. Анна Шпунт, психолог, була гостею студії. Це інформаційний вечір на 5-му каналі. І в студії для вас працює Ярина Матвіїв.